Міш, давай, удачі, ми поїхали. А що Романи, чи записали Романи? Нормально грати будеш, я не буду вести думати. Роки набрав, він не впевнений в собі. Він коли оце нові люди від нього, це все. Все в цих Де? Все. Школі? Так. Да. Да. А? Ромчик хороший сім'я. На велике? Так. Все понятно. І сім'я, яка на велике розбирає, дуже хороший. Давай. Матч Самсона та Хотєва. Gold League у нас розпочався. Самсон звичний для себе салатовій формі. Хотів червоній. Ну і давайте знайомитися зі складами обох колективів. Пол. Федорчук хвалить в цьому епізоді на кроку Андрію. Отже, перший номер Самсона. Волочій Микола, голкіпер команди. Герасимчук Євген 11-й, Дедела Максим 15-й. Крук Андрій номер 3, Міщенко Сергій без номеру, Мельник Леонід 0-3, Небольцин Сергій Кожба з номером, Утєшев Михайло 3-й. Швачкін Роман 51-й, Будянський Олексій 96-й і Баранік Дмитро номер 22. В такому складі Самсон на матч проти Хотєва. Переходимо до гостей. Команда Хотів. 7-й номер Їжаков Роман, 4-й школьний Костянтин, 17-й Федорчук Павло, 2-й Рябовів Олександр, 10-й Неділько Олексій, 8-й Моїсеєнко Роман, 12-й Колісніченко Михайло, 9-й Дійчук Данило і 21-й номер Геренко Владислав. Їжаков. Отже, в такому складі Хотів на матч проти Самсона. Крук грає на випередження, боротьба в центрі. Їжаков. Передача. Федорчук пробиває. Ну і 1-0 стає рахунок. Забиває Дячук достатньо швидко. Хотів повів рахунку. Дячук Данило 1-0 на користь Хотіва. Моїсеєнко проходить на Дячука, круг. Петерчук на Моїсеєнка, далі на школьного і підсумку втрата м'яча. Волочі розіграє з партнером поруч. Бачив вперед, там Расимчук її робив. Кола знову забирає м'яч в руки.
Куди? На Швачкіна. Мельник. Расимчук. Передача на Крука. Тут на випередження грає Федорчук. Ще одна передача вперед. Боротьба і аут. Мойсенко Шуденьков. Забігає Неділька на Мойсенка і розбираються гравці Самсона, Южаков. Момент. Пробиває Волочий на місці. Ну, зараз школьному Костянтину дали можливість пройти. Пройти і не лише пройти, а й пробити дали в цьому епізоді. Штрафний удар. Хотів заробляє. Школьний на Федорчука, школьний удар, і Волочі рятує в цьому епізоді. Здорово зараз розіграли. Удача. Мельник. Боротьба в центрі. Мельник проти Федорчука. І аут на користь Самсона. Кидання на Швачкіна. Той грає далі. І виходить голкіпер. Хотіва Огвин Богдан вибиває м'яч кулаками на Мойсенка. Мойсенко, контрвипад Хотіва. Передача на школьного і засильна. Ну, бачимо, що перші хвилини ініціатива за Хотівом повністю 1-0. І 8 хвилин перевага як від команди в червоній формі. Мойсенко. Фол проти нього. Самсон водить вільний удар від воріт. Боротьба. Мельник блокує удар. Неділька. Рябелюв кидає Лежакова. І ще один аут. Треба повторити. Передача вперед, Федорчук. Дограє в цьому епізоді. Школьний. Южаков намагався на Федорчука, не проходить, Швачкін перехоплює. Южаков.
пробиває і стійко рятує в цьому епізоді. Жаков, Роман приймає. Ячук грає далі. Удар від Южакова не влучає. Кутовий. Очі переводить на кутовий. Бадарчук навішує. Пробиває школьний. Рябов'ю на школьного вкидає. Гиренко. Швачкін нав'язує боротьбу Гиренко. Федорчук. На школьного. Федорчук. Школьний. Навіс. Волочі рятує в цьому епізоді. Майсенко підхоплює удар. Не забувай, Роман. Хорошо. Додава! Віддає на Мельника момент. У Самсона можна забивати і 1-1. Що, забили? Перший епізод, перший момент. У Самсона відразу гол. 1-1. А? І відразу Хотів забиває, Федорчук віддає на школьного і 2-1. Знову Хотів попереду. Два один. Червоні знову виходить вперед. Рябовів на Геренка. Геренко з м'ячем. Владислав відразу віддає на Неділька і передача не точна. Герасимчук помиляється, Рябовів загружає школьна, тут Мельник. Леонід дає передачу вперед. Гиренко на Федорчука. Федорчук на Южакова. Мельник.
Бачили, ворог школьний. Леончик, давай, красавчик. Під тобою є. Один, один. Там накривай. Давай, вчора грав. Логвин грає вперед, Дячук, не вдається зацепитися. Герасимчук довгою передачею шукає адресата. Там Рябовіл з Небольціном ведуть боротьбу. Южаков. Роман приймає, віддає ліворуч. Класно зараз. Так, коли будеш, все рівно. Кидай. Федорчук. Правильно, партнера. Момент, і не забиває в цьому епізоді Хотів. Розігралося здорово. Потрібно було лише влучити. Гремко на Южакова, Южаков приймає. На Федорчука. Федорчук навішує. Южаков. Кидає на Школьного. Школьний йде сам. Дедева там достатньо жорстко зустрічав опонента. Дедева на Мельника. Мельник на Дедеву. Той далі на партнера. Зараз Самчук на Швачкіна. Простріл. І м'яч іде на аут в цьому епізоді. Вкидання буде за боковою. А, тебе не було, так? А, тут буде. Жаков на Школьна, а вона? А вона. Боротьба в центрі. Дячук нав'язує Герасимчуку. Ну і аут неправильно. Кидає гравець Хотєва. Герасимчук, передача вперед. Дячук. Мельник. Пробиває. Логвин вибиває м'яч ногами. Давай, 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 давай.
Волочий. Передача вперед. Іжаков ліворуч на Федорчука. Федорчук. Навіс. Момент у неділька не влучає в цьому епізоді Олексій. Двадцять хвилин першого тайму, 2-1 на користь Хотєва. Ідячук Данило отримає попередження. Передача. Мальний крає вперед. Боротьба. Логвин виходить. І вибиває м'яч на аут. Веренко знімає за голову. Дедела пробиває вище воріт. На школьно. Знову Роман з м'ячем. Підкат, і це фол. Школьний. Відіграє на партнера. Віжаков. Давай, відбираємо м'яч в цьому епізоді. Логвин забирає в руки, вкидає оперативно на школьного. Школьний на Гиренка. Писав праворуч, підключає партнера. Южаков. Передача ліворуч на Федорчука. Половина школьного, Федорчук. Ну і зараз все класно було. Зіграно гравцями Хотєва, стіночка, яку в останню мить перериває захисник Самсона. Кутовий Рябовів йде подавати. Школьний. Дедела на Мальника. Южаков. Мойсенко пробиває, стійко рятує Самсон. Школьний. На партнера. Южаков. Мельник. Помилка, і Мойсенко з м'ячем набирає хід по правому флангу. Можна прострілювати на школьного. Школьний на Федорчука. Федорчук пробиває, і м'яч сіці. Красень гол зараз забиває Павло Федорчук. Ну а Костянтин Школьний очікував цього підключення. Макс пішов. Дай, дай, дай. Я.
Швачкін робить передачу вперед, Дедела. 3-1. На 25-й хвилині Самсон програє в два м'ячі і потрібно щось змінювати, інакше всі Хотєва поки що мають переваги. Як бачимо, знову атака від Хотєва, Школьний розвертається і Волочі рятує в цьому епізоді. Хороший сейв від Миколи. Рябаю, подача. Школьний на Федорчука. Федорчук далі. А от Хотів. Мойсенко, проти нього вдало грає гравець Самсона. Передача на Деделу, не вдало. І знову неправильно аут кидає гравець Хотєва. Передача в карди майданчик Хотєва, тут боротьба. Вперед. На Мойсенка, Мойсенка помиляється. Логлин забирає м'яч в руки. Дає на Федорчука, Федорчук. З м'ячем передача відразу вперед на Мойсенка, той підключає Школьного, проти нього круг, класно грає під Каті. Мельник відіграє ліворуч на партнера. Мойсенко, Школьний. Школьний з м'ячем. Проходить двох. І Мальник не поступається в цій боротьбі. Скидка.
з м'ячем Самсон. Боротьба в центрі. І штрафний удар. Хотів буде розігрувати штрафний. Наприкінці першого тайму, на останній хвилині першого тайму, поки що у нас 3-1 на користь червоних в матчі проти Самсона. Подача вперед, Гиренко підстраховує Федорчука. Южаков праворуч. Дячук на партнера. На школьного і тут фол, штрафний удар. Штрафний удар в цьому епізоді. Федорчук на школьного, Федорчук, ну і там круг, просто професор підкаті. Перший тайм, 3-1 на користь Хотєва, невеличка перерва і другий тайм. Давай,
заходь, заходь. Юрич, добрий день. Там в команді пристав талісман, що в синій формі. Людина отримала травму. Ще півгодини до нього ніхто не підходить. Десь на бровці там сидить. Подивіться, будь ласка, на бровці. Уже це не звернуло. Ну, кричіть там, Юрійович, давайте, розроліть. Будьте мудрі. Боротьба. Швачкін вибиває на аут. Рябовів кидає аут на партнера Гиренко. Той на Школьного. Школьний далі. Штрафний удар Южаков біля м'яча. Школьний обіграє двох, дає на Федорчука. Боротьба і м'яч виходить на аут в цьому епізоді. Волочий кидає вперед, тут боротьба в центрі, Мельник нав'язує боротьбу, момент, ну і Школьний круг, зараз вихід 3-1, момент, Федорчук рятує в цьому епізоді Грасимчук свою команду. Мішать!
Передача на школьного, школьний входить в карний майданчик. І Волочі рятує свою команду в цьому епізоді. Дедева на Мельника. Мельник приймає. У нього Єжаков. Штрафний. Штрафний удар. Мельник біля м'яча. Пробиває. І Логвин переводить м'яч на кутовий. Кутовий Самсон буде виконувати. Самчук біля м'яча навішує. О, він вибиває кулаком. Самсон мотації навіс від крука і вище воріт. Хвилин другого тайму відіграно, 3-1 на користь Котіва. Волочій. Кола з м'ячем. Школьний скидає на Єжакова, Єжаков вперед, Ячук. Мельник, проти нього Федорчук. І відворіт. Волочі буде розігрувати швиденько з Грасимчуком. Грасимчук на партнера ліворуч. Боротьба на фланзі. Удар. Вигай.
Подача кутового. Самсон виконує. Навіс. Геренко знімає з голови. Добивання Герасимчук з Южаков. Боротьба, яка призводить до кутового. Мельник заробляє кутовий. Подача. Сенка на Дячука. Дячук! І можна забивати було в цьому епізоді. Міша, ти поджимай, Владіка, і забирай його. Місечка? Перебирай, пацану. На зоні додала Максим. Сподіваємося, що все добре буде. Максим підніметься і зуміє продовжити матч. Заміну потрібно зробити. Боротьба в центрі. Школьний з м'ячем. Скидає на Геренка. Геренко праворуч на Моїсенка. Моїсенко далі. Постріл. Дячук перехопляє на Моїсенка і заробляє хотів кутовий. Гості будуть подавати стандарт. Навіс. Очі вибиває. Школьний. Заблоковано цей удар школьного. Сіці забиває ще один гол Хотів. 4-1 стає рахунок.
На 49-й хвилині 4-1 стає рахунок. Момент, навіс, вище воріт. Мойсенко. Надячука, тут у нього Мельник, і Круг, Напаров розбирається з епізодом, передача на Мельника, Мельник, простріл, ох, він вибиває, Южаков на Рябовіла, Рябовіл приймає, передача вперед, Мельник, передача вперед, момент і м'яч Сіці, 4-2 стає рахунок. Давай ще раз, що там не крутять? Слышишь, ты кому-то своему фан-сектору показываешь. 4-2 стоит рахунок. Забывай, у нас Самсон. Серый выше, серый. Давай, Дима, давай. Мойсенко. Переведення ліворуч, Федорчук. Удар. Вище воріт. Школьний набирає хід, іде сам, можна забивати, Волочий рятує в цьому епізоді. Ну а там один самісінький Дячук Данила був. Мойсенко навіс. Федорчук зупиняє такий м'яч біля карного майданчика, прокидає опонента, пробиває Волочий, рятує Гиренко. Мельник закидає на партнера. Круг, момент, можна забивати, і м'яч Сіці! 4-3, робить рахунок Самсон. Небольсин Сергій відзначається, 4-3. За 7 хвилин до завершення матчу Самсон скорочує відставання. Ну і максимальна інтрига повертається в цю гру. Наша половина, встречаем, упоминаем. Дима, отсюда, давай, давай.
Ну що, Самсон буквально за декілька хвилин зумів скоротити з 4-1 на 4-3 рахунок. Повернувся в матч і... 6 хвилин. Ще є обох колективів. Так ти ще можеш трансляцію відкрити і глянути. Ти не знаєш, де? Звісно. Ти ж должен свої інські. Рибовіл приймає м'яч вперед на Дячука. 5 хвилин до завершення гри. Максимальна інтрига, 4-3 рахунок, хоч і попереду. Ну і зараз будь-яка помилка може призвести до зміни результату. Мисенко, Кешов проти нього. Хай воно я за боротьбу. Швачкін зрізає власні ворота. Такий же гол Швачкіна. Ну і 5-3 стає рахунок. Ось він помилка, про яку ми говорили. І її допускає захисник Самсона. Вольцин. Мельник. І фол. Штрафний удар в центрі. На Мельнику пулять. Утєшев підходить до м'яча. Конувати стандарт цей. Ну і повторна передача невдала. 3 хвилини до завершення матчу, 3-5, перевага Хотєва. Дячук розвертається. Переведення на партнера ліворуч і там забирає Волочий в руки м'яч після цього удару. Він забирає в руки. Дедала набирає швидкість, це фол. Дава. Падає, будемо сподіватися, що все добре з Максимом.
Ну, а Геремко отримує попередження. Дуже жорсткий фол. Піднімається Дедела, як бачимо. Ну і далі у нас прямо по курсу матч Аксон Софт та Реал Київ. Прем'єр-ліга. Матчі прем'єр-ліги далі у нас. Тому радимо вам обов'язково не переключатися з каналу Diamond League, ставити вподобання і вболівати за улюблену команду. Це фол. Штрафний удар. І арбітр вказує, де був фол. І одна з останніх нагод цьому матчі. Дедева Максим виходить пробивати цей удар. Вже удар. Кутовий. Простріл. Навіть від Мельника подача. Круг пробиває. Ну все, матч завершено. 3-5. Перемога команди Хоті. І далі матч Аксон Софт та Реал Києва.